Канікули закінчились. У понеділок, 22 січня, франківські дітлахи знову йдуть до школи. Як нас доганятимуть пропущений тиждень у школах, кожен директор визначатиме на власний розсуд. Ймовірно, відбудеться ущільнення навчального матеріалу. Проте не виключено, що відпрацьовувати пропущені заняття дітям доведеться і в суботу. Продовжить вимушений відпочинок ще на тиждень лише учням 6-ї школи, що в Опришівцях. Там найбільша кількість хворих на кір – 26 дітей. А це близько половини тих франківських школярів, котрі занедужали. На сьогодні ситуацію можна характеризувати як таку стабільно хитку. Ми не маємо нових випадків на захворювання, але разом з тим і немає інформації про те, що діти виліковуються і зменшується кількість хворих. На сьогодні маємо 56 дітей, школярів, хворих на кір. Всього з початку року в Івано-Франківську на кір занедужали 90 осіб. Важких форм, кажуть фахівці, немає, проте більшість хворих лікуються вдома. При цьому орієнтовно 80-90% дітей, які захворіли, не були щеплені. Тим не менш, вакцини бракує вже сьогодні. Лише з початку тижня в Івано-Франківську щеплення зробили близько 1000 дітей. Чимало з них мали пройти вакцинацію раніше, однак вчасно не з'явилися. Тому нині через величезний попит не вистачає тих доз, які були заплановані на даний період. Тоді, коли було згідно плану необхідно прийти і вакцинувати свою дитину, батьки не мали для цього ні часу, ні бажання. Тепер тоді, коли ми маємо в області і вакцину тільки для конкретних певних дітей, тих, на яких ми запланували, проходить величезна кількість дітей, які не були заплановані. Ті, хто тепер потребуватиме згідно плану, тому що у нас є ті дітки в рік, які мали би в січні місяці щепитися, ті дітки в 6 років, які би мали щепитися, на них уже просто вакцини немає. У нас знову створюється такий якийсь якби свого роду штучний дефіцит вакцини. Посадовці сподіваються, що Міністерство охорони здоров'я виділить додаткові дози вакцини. Між тим, хоч канікули і завершилися, щоб мінімізувати ризик поширення кору, у школах обмежать різноманітні змагання та інші масові заходи. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.